Розкішний ресторан, червона доріжка, спалахи фотокамер. Усе як у кращих домах Парижа та Лондона. Це найаристократичніше свято у Дніпропетровську. Заможні та відомі городяни завітали сюди дізнатися, про що шепочуть тренди і, звичайно, відпочити. Творческая элита Днепропетровска собирается здесь для того, чтобы посмотреть новые идеи, новые тенденции сезона, обменяться впечатлениями, понять, что диктуют тренды. А декому и диктувати нічого не треба. Дизайнер Костянтин Пономарьов и сам знает, чего прагнуть жінки. Саме ці знання и були вміло використані. На сегодняшний день, наверное, все женщины, большинство женщин понимают, что самое дорогое в этой жизни, кроме любви, конечно, это машины, бриллианты и мех. Ну, вот мех мы сегодня, собственно говоря, и показываем. Это меховая коллекция. А Юлія каже, що на подібних заходах можна не тільки відпочити, а й використати їх як своєрідну школу. Подобные мероприятия – это эстетическое воспитание, в том числе и детей. Поэтому я на этом мероприятии со своей дочкой Настюшей хотим посмотреть новые коллекции. Тепер Настюша буде не тільки естетично вихована, а й з легкістю обиратиме собі дорогенькі шубки. Єдина проблема – таких заходів у місті недостатньо, щоб навчити всіх маленьких леді. Мероприятие для Днепропетровска очень хорошего статуса. К сожалению, в Днепропетровске очень мало мероприятий такого уровня. Згодні, замало. Де ще у нашому місті можна побачити покази найвідоміших дизайнерів не тільки України, а й Європи, подивитися на гарних дівчат і навіть поїсти яблука з логотипами спонсорів. Нашій знімальній групі також вдалося випросити одне. Журналісти Деталі також не проти перекусити. А ось фейшн-прима Ксенія Ламбер каже, що люди сюди приходять не яблука їсти, а віддати данину моді і стилю. Вона радить уважно спостерігати за показами і бажає придбати щось особливе. Щоб люди знайшли те, що вони хотіли, і оповнили свої гардероби. Наша знімальна група також заліпки придбала якусь шубку, але, на жаль, вже встигла розтринькати зарплату. Проте позитивні емоції ми знайшли в іншому. Ми приготовили для гостей великий сюрприз, тому я думаю, воно буде дуже цікавим і нестандартним. Який сюрприз? Можете сказати? Так, це Маша Сапко. Сюрприз, що треба. Дивлячись на Машу Сапко, не те, що душа радіє, а й на підспівування тягне. На такий захід і наступного сезону не гріх завітати. Що ми і зробимо. Станіслав Капралов, Віталій Склянчук, Деталі.